Хмельницький молитовний сніданок розпочався молитвою «Отче наш». Молитовний сніданок об'єднав духовенство різних конфесій, владу, бізнесменів, військових та мешканців міста, каже волонтерка Тетяна Баско. І зараз перед Днем Незалежності це так важливо, коли ми зібралися. І відчувається дух українства, відчувається дух єдинства, що ми дійсно спільні, різні по професіях, різних своїх сферах зайнятості, але в той же час ми єдині в любові до свого міста, до своєї України. Хвилиною мовчання вшанували загиблих на Сході. Такий захід – це можливість знайти порозуміння, знайти спільні точки дотику, каже секретар Хмельницької єпархії Української православної церкви Олександр Дацюк. На мою думку, це є величезне досягнення, що представники різних конфесій, представники різних політичних партій, громадськість може зустрітися ось на такому гарному заході зранку, піднести молитву Богу, спільно познайомитись, спільно помолитися за мир, за наше місто, за українську державу. Особисто для мене це означає те, що наша держава рухається в правильному напрямку разом з Богом. Тому що коли тут зібрані керівники міст області, коли тут зібрані представники підприємств, бізнесу, військові, громадські організації, значить ці люди розуміють, що побудова дійсно сильної держави можлива лише за допомогою Бога. І тому ці люди зібралися тут, щоб провести певний час саме у молитві і просити у Господа благословінь. Голова Духовної ради міста Хмельницького, митрополит Хмельницький і Кам'янець-Подільський Православної церкви України Антоній Махота каже, молитовні сніданки стали потрібними для спілкування між представниками влади і духовенством. Ми всі і священнослужителі, і світські люди працюємо на одне – на процвітання нашої держави, на спокій в наших містах, на спасіння душ наш кожного індивідуально і всіх разом, ну і для того, щоб все ж таки мир воцарився в нашій країні. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.